всі глядачів телеканалу «Галичина». Веселий нотний стан цього тижня вестиму я, Кароліна Паранюк. І зізнаюся чесно, скучила вже добряче і за вами, дорогі глядачі, і за нашими чудовими учасниками та їх піснями. Але з однією мусимо попрощатися просто зараз. То весняна пісня «Очимо проліски». Але не сумуйте, зараз познайомимося з новачком. Вперше у програмі бере участь талановита дівчинка з Косівщини – Вікторія Магнич. Дівчинка, окрім співу, захоплюється ще й танцями, англійською мовою і водінням. Автомобіль опановує разом із дідусем. Ну а пісню, яку дівчинка представить у хіт-параді, спеціально для неї написала відома співачка Ольга Монастирська. Шосте місце програми «Пісня про маму» у виконанні Анюти Марощак.
твою прилину. Присяду тихо поруч на хвилинку, поляне сонце. Заволодіє пісня, пісня тобі моя пісня, мамо, матусю, засмійся, пісня моя і любов, плине до серця твого. Пісня тобі моя пісня, мамо, матусю, засмійся, пісня моя і любов, плине до серця твого. Ангеліна Кирик співає у супроводі бенду програми «Спробуй наживо». І це п'яте місце веселого нотного стану. Моє батьківщина, далекі на те.
На черзі четверта лінійка, і ми вітаємо на ній Валерію Кліт із піснею про бабусю. Розкажи мені, бабусю, казочку, про все, що було в давнину. Буду слухати чимненько, притулюсь досвідненька і тихесенько засну. Заспівай мені, бабусю, пісню, ту, яку співала ще колись. Гарну пісеньку чудову, мою першу колискову, і до мене посміхнись. Вилітають вирі журавлі ключами, стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя бабуся завжди молода. Вилітають вирі журавлі ключами, стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя бабуся молода. Шинята, твої діти і внучата від Баківського гнізда. Подихом тебе своїм зігрію, в очі найтепліші зазирну. І розтане, може, іній на волосі твому іній, що посів коси сивину. І вітають вийди журавлі ключами, стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя бабуся завжди молода. Відлітають вирі журавлі ключами, стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя бабуся молода. Третій лінійці сьогодні хлопці-соколики. Я от подумала, тріо на третьому місці, ніби усе логічно, але пісня «Дай, друже, руку». Отже, якщо всі друзі подадуть руку, а точніше поставлять лайки під фото, лінійка може бути і вища. Будем ті дні, ми разом плече до плеча, і пісня лине в небесах, а як співає душа, до Ісуса летять слова. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа сміхнеться. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа сміхнеться. Другом того я назву, з ким ні слані перейду, серце мій чує завжди і допомогу.
допоможу йому. Ми разом плеча до плеча, і пісня лине в небеса. А я співає душа, то з вуст летять слова. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа усміхнеться. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа усміхнеться. Пісня живе, і де душа усміхнеться. Дай, друже, руку мені, і я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа усміхнеться. Лише минулого тижня з'явилася у нашій програмі пісня «Чарівна скрипка» у виконанні Лізи Хмільовської. І одразу друге місце. Я вважаю, це дуже класно. Вітаю, Лізу! Слава.
очолювати хіт-парад продовжує пісню у виконанні Влади Кицелюк. Дитинський дивний сон приснився мені. Я бачила ясне світло у вікні. Справжній ангел в гості завітав. Я від дива на коліна впала. Ангел тихо руку простягнув. Мене до себе ніжно пригорнув. На сьогодні ви переглянули всі пісні, впевнена, визначились із симпатіями. Тож до голосування! Нагадую, фото всіх наших учасників є на сторінці «Музика на Галичині» у Фейсбуці. Саме за вашими вподобайками під цим фото ми і визначаємо, яка із пісень на сходинці хіт-параду опиниться. Тож до нових зустрічей! До побачення!